Друзі, тиждень інформування про добрі справи на Файному ранку триває, і до нас завітала величезна делегація з міста Бучач. Маленький жарт. Миколай про тебе не згадає. Це та обмовка, якою ми обмовляємося, коли хочемо назвати наступну акцію, але насправді акція називається «Миколай про тебе не забуде». І спілкуватимемося ми з людьми, які безпосередньо творять, які дають дітям радість у цього свята Миколая. Це один з організаторів Олег Окіпний. Він, власне, є керівником акції «Миколай про тебе не забуде» у місті Бучач. Також це Галина Окіпна, інформаційна, керівник інформаційної акції в місті, Анастасія Бугайчук, керівник помічників, і Анастасія Крамор, керівник інформаційного відділу. Доброго ранку вам усім. Клас, ви вже так зразу тематично вже одягнулися. Тож, хочеться одразу вже, не відходячи від теми далеко, дізнатися про акцію, як вона у вас відбувається. Як зародилися, зрештою? Тому що будь-яка акція має певну історію, звідки вона взялася саме в Бучачі? Ця акція пішла зі Львова, а в Бучачі її започаткував мій друг і на сьогоднішній день це теж керівник, один з керівників, Мирослав Ліщинський. І це вже в нас триває цього року 8-й рік. Скоро через 2 роки ювілей, 10-річчя. Ну так. Вже є чим похвалитися. Вже є певні здобутки, і безсумнівно, з кожним роком масштаб акції зростає, правда? Ну, ми надіємося, що так. Насправді дійсно. За ті роки все як починалося, а на сьогоднішній день це зовсім інший рівень в багатьох аспектах. Крім цього, ми є громадська організація «Бучач-Арт», молодіжний портал Бучача, і у нас є дві мети. Одна – це є саме от акції «Миколай про тебе не забуде», а інша – це є розвиток молоді, що наша організація молодіжна, вона займається розвитком молоді. Як молодь у Бучачі? Активно. Розвивається. Активно. Це не може не тішити. Так. Насправді у нас організація є 40 учасників, це молодь, це діти. І в керівному складі саме акції «Миколай про тебе не забуде» теж в основному займають посади такі керівні, це наші діти, які з нами в організації. Друзі, ми знаємо, направду, через соціальні мережі, хвала соціальним мережам, про те, що у вас вже відбулися певні такі події, так, етапи цієї акції. Що саме за етапи, чим вже дійсно можна похизуватись? Ну, у нас відбулася вже це акція по збору солодощів в місті, це ярмарка Святого Миколая, де ми там готувалися, пекли, у нас все дуже колоритно там, і день відкритих дверей. Це коли Миколай показує фабрику, де працюємо ми, де працюють помічники, і люди, які теж долучаються до цієї акції, вони можуть прийти на нашу фабрику Святого Миколая, відвідати її, подивитися, як працюємо ми. Я знаю не з чуток, оскільки декілька років тому також волонтерив на подібній акції у Тернополі, що найгарячіша пора, хто хоче прийти подивитися, які це масштаби, напружений період, саме перед день Святого Миколая, так, якщо не помиляюсь, 18 числа, коли потрібно якомога більше вільних рук, коліс, я знаю, що це також дуже необхідно, там люди, які допоможуть розвозити. Як у вас? От все так само, 18-го до свята Святого Миколая, саме перед день, там просто все кипить робота, так? Так, насправді робота в нас кипить впродовж останніх 3 тижнів до Миколая дуже сильно, тобто додому ми повертаємося 1-2 ночі. Стаємо важко, але зранку йдемо теж на роботу, бо кожен з нас працює. Але є мета, є добра мета, є добра ціль. Так. А саме в той день, звичайно, колись на початках наших зачинань, то, звичайно, воно було все важче. Але на сьогодні вже значно легше, тому що вже налаштовано і намагаємося, щоб воно все працювало злагоджено. Деякі моменти, зрештою, вже до автоматизму, мені здається, відпрацьовані. Так, деякі моменти відпрацьовані. Та все ще дійсно, саме 18 числа, дійсно, вирує якась така певна атмосфера, тобто всі відчувають, що от той день настав. Хочеться? Я хочу запитати про ярмарку, тому що мені цікаво, що саме, власне, дівчат хочу запитати,
що саме продавали під час ярмарки, скільки, можливо, коштів вдалося виручити, бо це дійсно той момент, яким треба похвалитися. Насправді на ярмарці ми продавали дуже багато чого, і найголовніше це те, що це робили всі наші помічники. Вони кожен робили випічку, вироби, можливо, якісь листівочки, прикраси. Дуже було багато дійсно смачної випічки, і люди з задоволенням купували це, тому що знали, що всі гроші виручені підуть на закупівлю подарунків для дітей. І насправді наша ярмарка прийшла дуже вдало, ми зібрали дуже багато коштів і можемо цим похвалитися, тому що дійсно робота наша була злагоджена і ярмарка прийшла на ура. Супер. Окрім того, що люди купляють солодощі, так, чи були такі, можливо, люди, які приходили, так, жителі міста Бучача і казали: друзі, ви робите класну справу, хочемо вам допомогти, можливо, якось ще потрібно долучитися, чи були якісь такі ще додаткові волонтери, скажімо так? Також була не та людина, яка підходила, вона не хотіла, можливо, нічого купувати, але вона залишала чи якісь пакунки, одяг, канцелярію, чи, можливо, навіть кошти для дітей. І, звісно, ми їм дуже були вдячні. Збираємо ці всі речі, кошти і відправляємо далі на фабрику. Це в нас є таке не лише на ярмарку, тобто вони просто люди, які там, навіть мої знайомі зі школи, вони кажуть, у мене там є дуже багато іграшок, я вже ними не граюсь, нема кому віддати, куди занести, коли принести. Тобто це завжди якісь йдуть питання. Я там так, є фабрика, є районна бібліотека, все занести туди, все забираємо, все, будемо дуже вдячні. Галина, стосовно інформаційної складової, все ж таки, які це діти? Хто отримує ці допомоги, хто отримує подарунки від Святого Миколая і яка кількість цих дітей, які потребують, власне, цієї? На даний момент у нас є 420 діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. На жаль, що батьки не можуть їм створити таке свято. І ми відвідуємо їх в Бучачі, так само в колишніх селах. Ми співпрацюємо безпосередньо з представниками школи, сільських рад, так само садочків, так само і жителів міста чи села, так само соціальна служба нам допомагає. Переважно другий рік ми практикуємо, що наші керівники по маршрутах, вони йдуть і дізнаються цю інформацію від вже свіжу, можна сказати, свіжа інформація. Так, для мене 420 дітей – це багато чи мало? Зрозуміло, хотілося, щоб ця цифра була меншою, але все ж таки, яка це там кількість на якійсь мапі от такого допомоги? Це досить багато, це Бучацький дітей, район, так. У нас, можна сказати, багато дітей, про яких навіть і не знають, і школи. Зараз завдяки інклюзії, освіту, яку ввели, так наша влада, то вже більшість, що відкривають такі інклюзивні класи, ресурсні, ці класи сенсорні, так само, і Бучачі відкрився інклюзивний. Можна сказати, що багато, коли ми робили такий інший проєкт з добром до дітей, то нас питалася влада, чи нас є такі діти, і ми писали звернення так, що такі є дітки, бо ми збирали для двох діток, вибрали самих потребуючих. Додайте ще інформацію за 8 років, як ця цифра мінялася, збільшувалась кількість мінялося дітей? Мінялося кожен рік на 80, на 70 діток. Багато було, що переселенці переїжджали до нас, так само. Тому що багато було втратились годувальника, або багато дітей, які опинялися, що батьки, на жаль, не виконували свої обов'язки, порушували права дітей і багато дітей, що змушені були отримати таку допомогу. Дівчата, дивіться, насправді у такій справі ніколи додаткові руки не будуть зайвими. Якщо, наприклад, жителі навколишніх, можливо, сіл чи самого Бучача теж хочуть до вас ще не знають, доєднатися, які критерії відбору волонтерів, куди звертатися, куди йти і пропонувати свою допомогу? Насправді, перед відкриттям фабрики в нас була анкета помічника, яку заповняли всі охочі. Так, і у нас навіть є найменша помічниця, їй 6 років, і вона вже другий рік ходить на фабрику разом з мамою, і вона дуже рада, що вона долучається до фабрики, вона бачить там Миколая, бачить цю всю роботу, і я дійсно рада, що такі діти навіть долучаються до нашої акції, не говорячи про старших дітей. Насправді, особливих критерій немає. Якщо ви хочете творити добро, зареєстровуйтесь і ходіть. Все. Так, особливо ходіть. Умови дуже прості. Цього року у нас, до речі, дуже велика цифра для нас, тому що наша фабрика це складається з двох лише маленьких приміщень відносно. І скільки у нас учасників цього року зареєструвалися? Та, 100 учасників. Крім цього, у нас організація ще 40 людей, тобто це 140 людей.
Які найближчі події відбуватимуться в рамках цієї акції? Про ярмарку знаємо, про День відкритих дверей теж. Що слід очікувати? Можна додати про першу акцію, тому що у нас два тижні були навчання, керівники у нас були танців, співів і художнього відділу, тобто малювання. Вони два тижні вчилися танцювати, вони вчилися співати, щоб просто дійсно, щоб будь-чи в центрі міста лунала музика, були пісні, щоб люди бачили, що дійсно наші такі навіть маленькі помічники, там від 10 та навіть 6 років, що вони хочуть допомогти цим діткам, які саме більше цього потребують. І перша акція у нас відбулася 30 листопада 2019 року. То ми зібрали суму 8453 гривні. А на ярмарку благодійну в Миколаїві ми зібрали 17550 гривень. Так що того року можу сказати, що на першій акції було зібрано 4000 з чимось. Вже не пам'ятаю повністю суму. Так що люди дійсно відкриті і так само завжди дзвонять і хочуть нам допомагати, питаються, що ще потрібно. Емоційна складова акції «Миколай про тебе не забуде». Розумію, що тут без сліз, без розчулень не обходиться. От ви, коли застукаєте в двері, відчиняють люди, які отримують подарунки від Святого Миколая. Що, які ще реакції в дітей на подарунки? В першу чергу щирість. Це така радість, просто коли ти бачиш ці очі цих дітей, це просто неможливо передати словами. Вони всі дуже щирі, всі дуже радісні, що ви до них приходите, тому що для них це щастя, справді. Тому що в нас є ніби так слоган «Творім добро щодня». І ми просто, коли до них приходимо, ти бачиш ці очі, ти бачиш цю усмішку, ти «Миколай!» І це ти розумієш, що це справді це не марно, там ти не спав до 12-ї, ще до якоїсь складав подарунки, не марно прийшли ті всі акції, немарно прийшов до ярмарок, День відкритих дверей. Оце все, що було впродовж місяця, коли ти вночі, ввечері з 18 на 19 грудня приходиш до дітей, ти просто розумієш, що це все, що ти робив, це було немарно. Ці всі помічники, всі ці збори, це все було лише для них. Недаремно. А хто саме виконує цю важливу, надважливу функцію Святого Миколая? Тобто приходять помічники і вручають подарунки, чи є дійсно Святий Миколай, який ходить? Звичайно, Святий Миколай насправді приїжджає до нас, і ми допомагаємо йому. Хто це? Хто це? Святий Миколай. Бачиш, а ти казала, це Святий Миколай. Міжий Бог. Друзі, до якого числа триватиме ще акція? Цілий місяць. Нас від листопада. Насправді так. Акція закінчується 24-м числом. І ми саме 24 числа на Різдво, як ми кажемо польське, ми робимо певний такий захід. Такий святий вечір. Для себе ділимося своїми враженнями, робимо підсумки нашої роботи. Це такий теплий, такий, як то кажуть, затишний, домашній. Бо то домашній атмосфері день. І заслужений відпочинок для усіх. Я не помилюсь, якщо скажу, що направду, ті подарунки, які ви даруєте тим дітям, і мета акції – це найблагородніше, що може бути. І натомість ви отримуєте також щось таке, що в матеріальному якомусь вимірі виміряти абсолютно неможливо. Заради цих емоцій, заради тих щирих очей, заради того «дякую», хочеться жити і творити. Впродовж 8 років ви вже абсолютно різні ситуації бачили, абсолютно різні умови, абсолютно різних дітей. Чи є діти, які приходять, які в один момент були ті, хто потребують подарунку, стають вашими волонтерами, стають помічниками і потім йдуть і несуть те саме добро іншим дітям? Так, це є дійсно. Кожен рік багато. І найважливіше для нас, тому що, кажу, наша мета є в цій акції і в інших акціях, які ми робимо, це робити добро. І сьогодні, на сьогоднішній день, за тих 8 років, насправді, величезна кількість людей вже на сьогоднішній день долучалася, будували фабрику від початку, там, від стін і до таких якихось організаційних моментів. Люди нам, дуже багато. Тобто, я хочу сказати, що дякую саме нашим помічникам, нашим волонтерам, які в організації, і тим всім бучачанам, які долучалися. Тобто, по суті, без них акція була б неможлива, і це завдяка всім в цілому. Цілій великій такій дружній команді, яку вже можна назвати сім'єю.
Дякую, без сумніву. І зрештою переконуємося, що направду не даремно існує такий вислів, що добро породжує добро. Ми вам в свою чергу дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Дорога була не близька насправді, і дякуємо за те, що робите.